Я займаюся громадською діяльністю і юриспруденцією, і наприкінці 2017 року я виходив на протести в Одесі проти будівництва в літньому театрі. Це частина міського саду, самісіньке серце міста, і там не можна вести будівництво. Будівництво мала вести компанія, пов'язана з мером Одеси Геннадієм Трухановим та його партнером Володимиром Галантерніком. Після того, як я взяв участь у протесті, мені повідомили про підозру, про те, що нібито я організував масові заворушення, хоча все, що я робив тоді, це вів онлайн-трансляцію на свій Фейсбук. І після того почали відкриватись кримінальні провадження. Мене закривали в СІЗО, виходив я під заставу, потім ще одне кримінальне провадження, потім почали надходити погрози мені та моїм близьким. І 7 лютого відбувся перший напад, коли я під'їхав до свого будинку разом зі своєю дівчиною і заглушив автомобіль, двигун. Як тільки я відкрив центральний замок, відкрилися двері зовні і мені почали наносити удари предметом, схожим на бейсбольну биту. Внаслідок цього було декілька синців, травма голови та різана рана стегна. Я попросив державну охорону надати у поліції, тому що це передбачено законом в таких випадках, і отримав відмову. Звернувся повторно після того, як відбувся другий напад. Другий напад відбувся 1 травня, і коли я йшов зранку від свого будинку разом зі своєю дівчиною до автомобіля, то почув постріл ззаду, а потім і відчув на собі, мені влучили в шию з пістолета з гумовими набоями. Коли я повернувся, я побачив чоловіка з пістолетом, власне, намагався його впіймати, погнався за ним, і після переслідування мені вдалося його затримати, покласти на землю. Я звернувся знову до поліції, мені не надали знову державної охорони, і через 3 тижні, 24 травня, на мене було скоєно 3-й напад в Одесі, і внаслідок цього нападу, внаслідок того, що мені доводилось захищати своє життя, здоров'я, один з нападників отримав поранення, другий нападник помер практично на місці. І ось минуло більше року, це 24 травня було, і досі ця справа не розслідувана. Досі люди, які були причетні до цього злочину, а це і відомі організатори, і виконавець, який втік з України і не повертається, вони не стали підозрюваними, вони навіть не в розшуку. І ця серія нападів, я б не хотів концентрувати увагу тільки на собі. Вона пов'язана ще й з нападами на інших людей в Одесі, які також займалися громадською діяльністю. І це була цілеспрямована серія, власне, терору проти активних громадян, залякування для того, щоб зменшити громадянську активність. Це ті ж самі методи, які сьогодні діють і в Російській Федерації. Так само намагаються сьогодні закрити рота громадянському суспільству і в Одесі. І я переконаний, що за цим стоїть Геннадій Труханов та його партнер Володимир Галантернік.